все. Меня зовут Оксана, это моя коллега Елизавета, это наш коллега Сергей. С нами сегодня приехали представители Красного Христа. Мы приехали для того, чтобы провести с вами небольшое такое занятие по правилам дорожного движения. В рамках другого етапу Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху сьогодні ми провели заняття з курсантами та студентами університету. Для того, щоб повторити, нагадати їм про особисту безпеку, про безпеку, коли вони знаходяться біля проїжджої частини, щоб вони були уважними та обережними. Патрульні поліцейські розповіли елементарні правила безпеки на проїжджій частині, а також запросили з собою представників Червоного Хреста, які нагадали їм та розповіли, як надавати першу допомогу. Скоро їде, машина поламалась, колесо пробило, все, давай! Періодично ми проводимо такі заняття і надалі плануємо їх проводити.